Лють, Рубіж, Червона калина, Сталевий кордон. МВС України ініціювало створення спеціальних бригад у складі бойових підрозділів Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Основа штурмових підрозділів – військові з досвідом. Добровольці їх підсилять. Але спершу їх чекає інтенсивна підготовка. Де формують гвардію наступу у Дніпрі, розкаже моя колега Анастасія Вільхова. Час повертати своє. Під таким гаслом МВС запустила кампанію з набору у штурмові бригади. Основа підрозділів – діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. Запрошують до лав і добровольців без військового досвіду. Серед таких і Микита. Я з початку повномасштабної війни, з 8 марта, состояв в варті Дніпра, у нас таке формування було. Там ми обучались тактичній медицині, стрілковий бій і так далі, там стріляли з автоматів. Зараз є гарна змога піти туди, де тобі хочеться, і обрати там, де ти хочеш бути. І саме це мене сюди привело. З собою планую взяти три людини, це мої три товариші, які можуть зі мною піти там в один батальйон. А от дніпрянин Сергій вже повоював на самому передку. Там отримав осколкове поранення. Коли одужав, зрозумів, що сидіти на місці не може. Батьківщину треба захищати, тому що ворог не становиться, а його треба зупинити любою ціною. Тому я прийшов як доброволець продовжати дальнішу службу. Перший раз я мобілізувався 17 сентября прошлого року. Проходив підготовку, навчання. Проходив, як обращатися зі зброєю, дві неділі вичепки. І при фронтовій зоні теж навчався обращатися зі зброєю перед передовою. Приєднатися до штурмових бригад можна, подавши анкету на сайті або ж просто прийти до ЦНАП. Адреси центрів розміщені на сайті гвардії наступу. Там проконсультують, а також підкажуть, куди прийти та які документи взяти з собою. А ще там можна одразу подати заявку на вступ. Ми надаємо інформацію про перелік документів, який необхідний, про сам порядок проходження військової служби в наших підрозділах. І далі ми направляємо тих осіб, які заповнили в нас заяви, на проходження військово-лікарської комісії. Карадах, Буревій, Лють, Сталевий кордон. Всього 8 бригад. 6 з них підпорядковуються Нацгвардії. По одному – прикордонникам та Нацполіції. Як правило, це добровольці, які бажають нести службу в підрозділах Національної поліції. Але є й такі громадяни, які ще думають, куди піти. Є приклади, що підходять до нас, узнали у нас умови проходження, підійшли до Національної гвардії, до працівників Національної гвардії, у них узнали умови. І так думають, вибирають. Набір триватиме 60 днів. Фахівці запевняють, з кожним добровольцем проводять співбесіду, військово-лікарську комісію, перевіряють його фізичні та ментальні здібності і проводять спеціальні перевірки. Також люди, які йдуть на службу, не можуть мати судимостей. Добровольці пройдуть навчання, отримують надсучасну зброю і будуть захищати Україну з досвідченими військовими. На вибір 8 бригад Міністерства внутрішніх справ України. Обирайте ту, яка ближче вам за переконаннями. Загалом до гвардії наступу подали заявки понад 8 тисяч добровольців. Про це повідомили на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Навчання бійців штурмових бригад триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальне, потім у складі підрозділу. Коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, оборонці перейдуть до виконання бойових завдань. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».